І ось уже у перші дні нового 2019 року, 3 січня, у сесійній залі Радехівської районної ради відбулася перша установча сесія Радехівської міської об'єднаної територіальної громади 7-го скликання, говорить голова Радехівської міської виборчої комісії Наталія Кончук. Дозвольте мені, відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, оголосити першу сесію Радехівської міської ради об'єднаної територіальної громади відкритою. Ознайомивши присутніх з результатами виборів, голова Радехівської міської виборчої комісії запрошує новообраного міського голову Степана Коханчука до трибуни для прийняття присяги посадової особи місцевого самоврядування. Я, Коханчук Степан Петрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Право на оприлюднення клятви новообраних депутатів на вірність інтересам виборців і громади було надано депутату Михайлу Бею. Я, Бей Михайло Михайлович, вступаючи в права депутата Радехівської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту об'єднаної територіальної громади міста, виконувати свої обов'язки в інтересах об'єднаної територіальної громади міста. Присягу складено на засіданні першої сесії Радехівської міської ради 7-го скликання 3 січня 2019 року. Текст присяги депутатами було скріплено особистими підписами. Після установчої частини повноваження ведення першої сесії Радехівської міської ради 7-го скликання було передано міському голові Степану Коханчуку, який запросив до вітального слова нашого народного депутата Михайла Бондара. Я впевнений, що, так як пан Степан сказав, громада буде самодостатня обов'язково. Вона дасть можливість розвиватися цьому округу, але для цього треба дуже багато докладати зусиль, як і керівнику, так і депутатському корпусу, і бути не байдужими, ясно, що самим жителям цієї громади. Вони мають приймати активну участь в житті цієї громади, приходити на сесії, виявляти якісь свої бажання, зауваження, надавати якісь пропозиції. І я думаю, що тоді все вдасться. Для цього, щоб реалізувати якісь проекти, напевно, що, і я впевнений в тому, має бути також тісна співпраця, як і між районом, так і між областю, так само і між Києвом, між Верховною Радою. Тому що не весь час вдається, і пан Степан, будучи на посаді міського голови, знає, що скільки треба було звертатися десь для вирішення питань на рівні Києва, і то в телефонному режимі, то якимись зверненнями, запитами, то організовуючи якісь зустрічі, пробувалося це все вирішувати. Тому я декларую вам в подальшому, не дивлячись, хто від якої партії став депутатом об'єднаної територіальної громади, підтримку і співпрацю. Я працював і буду працювати на благо цієї громади. Радехівська. Сьогодні я буду також присутній на сесії Лопатинської громади, задекларую і їм свою підтримку. Тому хто хоче працювати, хто хоче, щоб ця громада розвивалася, я протягую руку дружби і співпраці, і ви зараз можете на мене розраховувати, як депутати, так і керівник громади. Ще раз вас вітаю з об'єднаною територіальною громадою і до звершення нових задуманих мрій, бажань і всього. Ще раз вас вітаю. З вітальною промовою також виступила голова Радехівської районної ради Марія Климошко. Хотілося би сказати, що сьогодні, направду, історичний момент у історії Радехівщини. Утворилися перші об'єднані громади Радехівська і Лопатинська. І ви є творцями цієї важливої події. Так, не всі відгукнулися поки що на ту пропозицію, але я думаю, що ваш позитивний досвід –
надихне і інші сільські ради, громади для того, щоб об'єднатися і спільно вирішувати проблеми, які є на нашій території. Давши згоду бути депутатом, ви на свої плечі поклали дуже велику відповідальність, бо нам разом, наголошую, разом нам прийдеться пройти нелегкий шлях становлення громади, співпраці районної ради і об'єднаних громад. Тому що цей перший рік він буде надзвичайно напружений, і я сподіваюся на виваженість у ваших рішеннях, на поміркованість, і сподіваюся, що наша спільна праця не заставить наших людей, структурні підрозділи організації відчути отой перехід, що всі установи будуть функціонувати, і район наш буде розвиватися, і будемо спільно реалізовувати проекти, залучати інвестиції і додаткові кошти. Тож я вам зичу хорошої праці, мудрих і виважених рішень на благо всієї громади. Свої сподівання щодо роботи новоутвореної об'єднаної територіальної громади висловив обласний депутат Леонід Цибуля. Хочу вам сказати, що ви стали на стежку тяжкої праці, тому що громада вже утворена і треба всі зусилля прикласти для того, щоб наша громада була самодостатньою, була позитивною, була привабливою для інвесторів. На мою думку, для більш конструктивної роботи нашої громади буде пропорційно розподілити посади відповідно до волевиявлення громадян. Підтримку з боку Львівської обласної ради я гарантую. І позитивом від вашої роботи буде розвиток нашої громади, а також долучення тих населених пунктів, які на сьогоднішній день знаходяться за межами нашої громади, і вони побажають приєднатися до нашої громади. Ну що ж, добрий путь! З вітальною промовою до присутніх також звернулася натхненник адміністративної реформи у нашому районі, голова Львівського центру розвитку місцевого самоврядування Галина Гречин. Відверто скажу, своє літо потратила в Ардахівському районі, і тому я дуже рада, що сьогодні такий прекрасний зимовий день, сніжний ми тут. Ми коли зайшли в цей зал, я пригадала, що першу свою зустріч в Радехівському районі по утворенню громад ми проводили саме в цьому залі. Це було літо 2016 року. Я дуже рада, що такий довгий шлях, але достатньо виважений, пройшов і Степан Петрович своє особисте усвідомлення, і сільські голови. Тому що я дуже добре пам'ятаю, яка була напружена розмова тоді перший раз. Я щиро переконана, що ви зробили правильний крок. Я щиро переконана, що у вас все вдасться, що Радехівський район нарешті отримує шанс по-справжньому розвиватися. Я дуже рада бачити тут присутність і народного депутата, і обласного депутата, тому що я розумію, що це демонструє цю підтримку, яку будуть мати громади і мають громади. З нашого боку точно вам обіцяю, що ми вас не залишимо і будемо продовжувати надавати свої поради, тренінги, навчання, семінари, бо я дуже знаю, що тут є багато талановитих людей. Єдине, чого їм бракує, це досвіду робити ті справи, які раніше не робили. Бажаю вам успіху, бажаю вам наснаги. Завершив вітальні промови голова районної адміністрації Ігор Мельник. Шановні новообрані депутати, мені дуже приємно, що в такій кількості, в такому складі, який зараз є, ви прийшли до УТЕ. І хочу вам побажати в новому 2019 році любові, миру, добра. З Нового року вас всіх, мудрих рішень, тому що ви обрані. За вас проголосували люди, вони вам довірили свій добробут, своє майбутнє. І хочу, знаєте, сказати такі слова, що кожен день тільки своєю працею, спільною працею районної ради, ОТГ, районної державної адміністрації, ми здобудемо добробут, економічне зростання в нашому районі, і мирне небо над головою, бо буде сильна країна, буде сильне військо, буде мир,
наших осередків. Тому вважаю цим удачі, любові, добра і миру. Далі депутатами було розглянуто і прийнято відповідні рішення по 18 питаннях порядку денного сесії. Одноголосно депутатами було обрано секретарем Радехівської міської ради Надію Климко. Обрано заступником міського голови Михайла Макара та Володимира Шевчука. Затверджено керуючу справами виконавчого комітету Радехівської міської об'єднаної територіальної громади Ірину Лах. Утворено виконавчий комітет Радехівської міської об'єднаної територіальної громади, до складу якого увійшло 9 старост, 5 представників апарату міської ради і 8 представників від політичних сил, які представлені у Радехівській міській об'єднаній територіальній громаді. Загалом виконком сформовано із 22 членів. На цьому сесія завершила свою роботу.